Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні короткий бложик реакція на тему того, що у нас зросли ціни на газ, і для всіх, хто стала така несподіванка, і люди кажуть, бляха-муха, так все дорого стало. Починаються меми про те, що от Зеленський обіцяв кінець епохи бідності, а тепер от епоха багатства. І це насправді правда. Просто так закінчує будь-який політик, який, не розуміючи справжніх умов, скажімо, вихідних даних, щось обіцяє і робить потім все для того, щоб ці обіцянки збулися. Я вважаю, що це так, це і є популізм, скажімо, і тому мене це, скажімо, дуже не дивує. І уряд встановив граничну ціну на газ для населення на рівні 6 гривень 99 копійок, так якби 7, щоб не 7 гривень, хоча ця ціна сягнула вже більше 9, і люди всі розпочають, що так от страшні гроші там, на 400-500 гривень стало дорожче. Насправді, хто не бачив мій блог про Копенгаген, про те, як я з міністерством відвідував Копенгаген, ми там торкаємося теми енергозбереження, також з цією самою ціллю вивчення політики по енергозбереженню ми їздили в Нюрнберг. Хочу поділитися своїми думками. Отже, мова йде не тільки про газ, там взагалі тема енергозбереження в Європі є ключовою, і вона розглядається як єдину систему, скажімо, не тільки про газ, а в тому числі про електроенергію, будь-що, що стосується джоулів. Так? І, власне кажучи, от приклад Данії для мене був показовий, тому що в 60-х роках минулого століття економії Данії спостерігався значний підйом, і основою цього була орієнтація на, власне, пальне, на нафту. І енергетична криза 70-х років і різке зростання цін на вуглеводи змусили країну переосмислити. Тут у них почалася страшна інфляція, у них почалися великі проблеми. І вони вже в 76-му році розробили перший свій енергетичний план. Потім повторилося в 90-х роках, двічі в 2000-х роках. І останній той енергетичний план є по 25-й рік, який стосується того, сумарно з тих 60-х років вимоги їхніх будівельних норм по споживанню енергії, будь-якої електричної і теплової, зріс вимоги зросли в 70 разів. Тобто можете собі уявити просто кількісно. Тобто вони при будівництві нових об'єктів мають такі вимоги по енергозбереженню, що порівнюючи з старою забудовою, це виросло в 70 разів. До чого це привело? Як в Данії, так в Копенгагені, так і в Нюрнберзі німецькому, за цей час кількість метрів квадратних всієї забудови, житлової і нежитлової, збільшилася втричі. А впала, скажімо, споживання всього міста впало вдвічі. Ви можете собі уявити, яких результатів вони досягнули. Як на мене, насправді, вся Європа, не тільки ця країна пережила такі зміни, весь Євросоюз рухається і домовляється між собою на рівні Єврокомісії, Європарламенту, домовляються про те, що енергозбереження – це і сталий розвиток, це є ключові речі в перспективі цього століття 21-го. Як в Данії цей баланс виглядає на сьогоднішній день? Нафта становить 43%, газ – 24%, вугілля – 21%. Поновлювальні джерела енергії 12%, і з поновлювальних джерел використовують дерев'яні тирсу 44%, з того енергія вітру 27%, спалювання соломи навіть 27%, і вироблення біогазу 6%. Тобто максимальна диверсифікація джерел енергії, і, власне кажучи, мені здається, що все дуже просто. В них, уявіть собі, в Німеччині, зокрема, можна, крім от державних будівельних норм, можна рішенням місцевих органів самоврядування збільшувати вимоги до енергоспоживання. Тобто в них вважається, що той, хто робить по ДБНу новий, ну, їхньому ДБНу, новий будинок, то це ніби тебе за це не посадять, але ти точно не викликаєш у нас поваги. І, відповідно, вони перейшли на надстрашні вимоги по школах, по садках, по комунальних підприємствах, по громадських об'єктах, щоб ці об'єкти, їхнє споживання енергії падало там, скажімо, майже до нуля, а є і пасивні будинки, які взагалі ще й можуть віддавати, скажімо, енергію. Ці всі технології в нас не приживаються дуже довгий час. Теплові помпи, повітря, геотермальні тощо.
вітряки, сонячні батареї, всі ці, все це обладнання коштує страшних грошей, і в Україні вони не набули такого поширення, як в Європі, тільки через те, що тарифи в нас були завжди настільки низькі, що ми казали, та ми ще тим газом можемо палити, ми ще можемо палити ще довго, там лишіть газовий котел, той геотермальний насос коштує 4 рази вся інсталяція більше, ніж звичайна інсталяція на опалення, тому, типу, переживемо, все нормально. І тут раптом несподівано, бабах, зверху нас впала, скажімо, така несподіванка, ціни на газ зросли. В будь-якому випадку ціни на нафту, ціни на газ будуть зростати в перспективі, тому що більше цього газу в наших надрах не стає. І тому ви повинні розуміти, що ми, якщо рухаємося в Євросоюз, ми будемо мати купу тих, скажімо, вимог і обмежень, які призведуть до, в тому числі, до підвищення ціни на газ. Перспективи регулювати державою ціну, це просто, ми вже це мали в часи Горбачова, коли радянська влада регулювала ціни на продукти, щоб вони не дорожчали, на енергоносії, там, подачу на всі різні послуги, що привело до повного розвалу економіки. Товари просто зникли з полиць, тому що невигідно, неліквідно робити нікому, навіть державним підприємствам. І все розвалилося як кратковий будиночок. От і все. Тому, скажімо, ці скажімо, сигнали, що наш прем'єр-міністр каже, що ми тут такі через ковід, через там то, що ми народ любимо, ми от регулюємо так от ціну. Це є страшний сигнал. Це означає, що президент вирішив, що заради того, щоб подобатися, далі йти на такі оманливі, скажімо, заходи і прийомчики. Тому, скажімо, я сподіваюся, що більше їх не буде. Треба правду казати. Народ, об'єднуйтеся в ОСББ. По-перше, влада. Передавайте на місця повноваження. Хай міста самі займаються своєю енергетичною безпекою, енергетичними планами. Міста можуть брати кредити великих донорів і брати відразу модернізувати свою інфраструктуру, розвивати, скажімо, і контролювати цю річ. Великі монополії в державі приводять до страшних наслідків, до створення олігархатів, їхньої підтримки і, власне, маніпуляцією людьми, і пізніше, відповідно, і бідністю тих людей. Тому від держави треба максимально децентралізувати, дати можливість політику енергетичну кожному містечку чи селу провадити свою. Людям треба максимально об'єднуватися в, як мінімум, ОСББ і думати про план порятунку свого будинку. Утепляти його правильно, модернізувати, кликати спеціалістів, робити теплові пункти, переобладнувати розбалансовані системи теплопостачання центрального, тому що у нас люди люблять там на балкон трубу вивести, розбалансувати, скажімо, ті всі речі. Все це можна зробити, на це є фахівці, на це є вже інженери. У нас в Львові, зокрема, з цим взагалі проблем нема. Та й в Києві, зрештою, так само. Я думаю, що в інших містах так само, якщо у вас є такі проблеми, можемо допомогти, розказати, пишіть в коментарях, якщо у вас ця тема цікавить. Але основний посил цього блогу, що ніхто замість вас ці проблеми не вирішить, поки ви самі не зберетеся чекати від міста, що воно прийде і вам зараз утеплить будинок, бо воно вам щось винне, то ні, воно вам нічого не винне, це є ваша нерухомість. Об'єднуйтеся, і я зніму окремий блог про хороший кейс, спільний проект з німецьким містом Фрайбург у Львові, в Ресному, переобладнали старий радянський будинок і зменшили, дуже потужно зменшили тепловтрати, і всі люди дуже тішаться. Тому чекайте на цей блог, підписуйтесь на канал, не забувайте про Patreon і про поширення, лайк, тощо, ви все прекрасно знаєте, і без мене просто не забудьте. Дякую, побачимося.